30 квітня 1927 рік. Сполучені Штати Америки. Голівудські актори Мері Пікфорд та Дуглас Фербенкс першими залишили відбитки рук та ніг на бетоні. Так започаткували алею слави. Ідея належить засновнику знаменитого китайського театру Граумана Сіду Грауману. Таким чином він планував привернути увагу відвідувачів. Пікфорд та Фербенкс були не тільки відомими акторами, а ще й співвласниками театру. 1931 рік. Сполучені Штати Америки. Збудували Empire State Building – найвищу споруду у світі у той час. Офіційне відкриття 102-поверхової будівлі збіглося із Великою депресією. В оренду здали далеко не всі 1000 офісів. Через це хмарочос жартома називали Empty State Building. Орендатори зайняли усі приміщення лише через 10 років. Будівля не приносила доходу власникам до 1950-го. Тільки через рік після продажу Роджеру Стівенсу і його партнерам за 50 мільйонів доларів, рекордна для тих часів ціна сплачена за одиничну споруду, будівля перестала бути збитковою. 1966 рік. Велика Британія. Почали регулярні перевезення через Ла-Манш судами на повітряній подушці. Винайшов цей революційний вид транспорту інженер Крістофер Кокерел. 1950-го він заснував невелику катеробудівну та прокатну фірму. Ще через 6 років дослідженнями Кокерела зацікавився уряд. Їх засекретили. А наступного року запропонували фірмі Saundersro провести попередні експерименти. 1964-го заснували фірму British Hovercraft Corporation, що стала найбільшим виробником судів на повітряній подушці. 1967 рік. Радянський Союз. Здали у технічну експлуатацію Останкінську вежу. Будівництво вели впродовж 4 років. На той час це була найвища багатоповерхівка світу. У листопаді того ж року у Останкіно почало роботу центральне телебачення країни. 1992 рік. Швейцарія. Офіційно оголосили, що технологія World Wide Web, створена англійцем Тімом Беренсомлі, буде для всіх безкоштовною. Саме з цієї події розвиток всесвітньої глобальної мережі прямував уперед сильними кроками.